Оця сьогоднішня провокація тої влади – це є наслідок їхньої брехливої політики. Я щойно повернувся з зустрічі з міністрами закордонних справ Франції, Польщі і Німеччини, які приїхали сьогодні в Україну. Так ось, вони приїхали вже з конкретними рішеннями, з конкретними санкціями по відношенню до цієї влади. І саме через те, що зараз мала відбутися зустріч з Януковичем, вони влаштували сьогодні зранку оце бойове нищення патріотів-українців. Снайпера просто як куріпок знищували наших патріотів отут по вулиці Грушевського. І ця банда відповість за те, тому що таким злочинам немає терміну давності. Зараз найважніше – зберігати спокій, не піддаватися на провокації. Зараз найважніше – щоб в нас була повна самоорганізація, щоб не було штовханини, щоб не було ніякої паніки. Найважніше – давати можливість працювати медикам. Найважніше – нам зберегти єдність наших рядів. І ми тоді обов'язково переможемо. А та банда, та ті негідники, вони однозначно будуть відповідати не сьогодні, так завтра за ці злочини. Але те, що робиться зараз в Україні, це факт того, що ми однозначно переможемо. Ми, українці, на своїй землі, наша земля, захищаємо свою землю. І ми не ступимо звідси ні кроку. Слава Україні!